Не готовою до прийому документів виявилась територіальна виборча комісія в Олександрії. Рух на одній з вулиць Кропивницького перекриють на 3,5 місяці. Та чим годуватимуть гостей вересневих самоцвітів? Про це і не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! На COVID-19 перевіряють жителів Волині та Харківщини фахівці лабораторного центру Кіровоградщини. Відповідне прохання заклад отримав від головного санітарного лікаря України. Протягом минулих вихідних спеціалісти лабораторії дослідили матеріали ПЛР-систем із Волинської області. Вчора ж отримали 400 біологічних матеріалів із Харківщини. У такий спосіб допомагають лабораторним центрам інших регіонів країни, які більш навантажені. Втім, у пріоритеті залишається Кіровоградщина, наголосила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Про те, що ми відпрацьовуємо свої зразки день в день і зразу віддаємо і позитивні, і негативні результати, свідчить своєчасне інформування як районних державних адміністрацій, так і керівників закладів охорони здоров'я про зареєстровані випадки. Кандидатом на посаду міського голови Олександрії першим подався екс-очільник Кіровоградської облдержадміністрації Сергій Кузьменко. Він є президентом футбольного клубу «Олександрія» та засновником благодійного фонду «Турбота». Документи на реєстрацію приніс у міську територіальну виборчу комісію, втім там до прийому виявилися неготовими. Чи зареєстрували кандидата – далі у сюжеті. 15 вересня – перший день подачі документів для реєстрації учасників місцевих виборів. Внести свою кандидатуру на посаду міського голови Олександрії до територіальної виборчої комісії прийшов Сергій Кузьменко. Самі олександрійці мене до цього підштовхують, підштовхували, і я переконаний, що будуть і далі підтримувати, тому що, ну, очевидно, що багатьом олександрійцям здається, що місто зупинилося в розвитку. І є дуже багато ще проблем на околицях нашого міста, є проблем з тим, що молодь, на жаль, хоче їхати з міста Олександрії, є проблеми з робочими місцями в місті Олександрії, є і проблеми із локаціями для відпочинку в нашому місті. Перед подачею документів підтримати Сергія Кузьменка прийшли олександрійці і учасники його команди, які працювали з ним не один рік. Сергій Анатолійович – це та людина, яка хоче зробити, і я впевнений, що зробить наше місто ще краще, ніж воно вже є сьогодні. Сьогодні наше місто затишне, гарне, але є рівень іще вищий, той рівень, який ми називаємо європейським. Ми не можемо переїхати і перенести наше місто в Європу, але сюди Європу перенести ми зможемо. І тільки разом з Сергієм Анатолійовичем Кузьменком. Та у міській територіальній виборчій комісії на прихід кандидатів для реєстрації не чекали. Я спілкувався в 9 годин з головою комісії. Голова комісії знаходиться в Києві. Значить, тому сейф закритий, печатка в сейфі. Тому, ну, не можуть поставити на документах відтіск печатки. Я думаю, спочатку все нормально, вона в сейфі знаходиться. Але, ну, на мій погляд, треба було її передати. У нас є і заступник, і секретар. Ну, в основному секретар, згідно з діловодством, робить реєстрацію. То печатку треба було все ж таки залишити їй, щоб люди не чекали приїзду голови. Ключі від сейфу, де лежить печатка і книга реєстрації, голова комісії Валентина Вечірко забрала із собою. Документи я повезла з ЦВК. Ми до цих пір, скільки не поотримували документів, ми ні на якому документі не ставили печатку на входному. Перевірити і прийняти документи від кандидата територіальна виборча комісія має впродовж 5 днів. Ми подали документи в робочий час комісії. Тобто все, що повинен кандидат зробити, ми витримували. Будь ласка, потім один екземпляр довідки. Я чекаю. Печатку ставлю і потім... Дякую. Подати документи для реєстрації кандидати можуть до 25 вересня. Марія Староста, Олексій Гора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Рух транспорту на вулиці Кропивницького перекриють до кінця року через капітальний ремонт шляхопроводу. Про це повідомив заступник міського голови Олександр Вергун. Рух перекриють на відрізку від вулиці Велика Пермська до вулиці Миколи Смоленчука. Об'їхати цю ділянку можна буде по вулиці Михайлівській, Великій Перспективній та Великій Пермській. На ремонт шляхопроводу передбачено 24 мільйони гривень. Роботи планують завершити 31 грудня. З середи завтрашнього дня розпочинається капітальний ремонт шляхопроводу по вулиці Кропивницького.
Для більш чіткого орієнтиру – це шляхопровід, який розташований біля Клинцівського автомобільного ринку. Повністю капітальний ремонт передбачає заміну всіх конструктивних елементів шляхопроводу і влаштування як нового асфальтного покриття проїжджої частини, перильних огороджень цього шляхопроводу та тротуарної частини. Кусила жінку скажена лисиця у селищі Капітанівка Новомиргородського району. Жінка почула гавкіт собаки і вийшла з хати. Коли підійшла до паркану і взялася за нього, відчула, що за руку щось вкусило. Це була лисиця. На крик дружини вибіг чоловік та вилами заколов тварину. Дослідження показали, у лисиці був сказ. Наразі в Капітанівці вакцинують собак та котів проти сказу. Наразі жінці надається антирабічна допомога, це проводиться щеплення проти сказу. Дезінфекцію подвір'я провели в той самий же ж день спеціальним дезінфікуючим розчином. М'ясоїдними тваринами вважаються кіт-собака, ну, тобто домашні улюбленці. За відмову від щеплення передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Молодіжну акцію «Чисто кроп» влаштували у Кропивницькому. Близько півсотні студентів, школярів та небайдужих містян прибирали центральний сквер. Толоку провели в рамках заходів до Дня міста. Прибрати молодь вирішила саме центральний сквер, адже він найбільш захаращений. Під час акції містяни зібрали опале листя, помили та пофарбували дошку оголошень. Весь інвентар надали комунальники міста. Це центральний сквер, обличчя нашого міста, який знаходиться довгий час в оренді, який наразі перебуває в захаращеному, занедбаному стані. Вчора ми обійшли всіх підприємців, які працюють в даному сквері. І у всіх було дуже велике бажання допомогти. Всі вони сьогодні зранку вийшли, помили фасади, прибрали свою примагазинну територію. Стравами за старовинними рецептами годуватимуть гостей вересневих самоцвітів у Кропивницькому. Фестиваль вуличної їжі ресторатори розгорнуть у Ковалівському парку. Участь у ньому візьмуть близько 10 закладів харчування міста, приготують страви за рецептами, що притаманні Кіровоградщині. Зокрема, запропонують скуштувати плачинди з гарбузом, налисники із сиром, хрустики з буряковим соком та рибні котлети. Працюватимуть локації з 25 по 27 вересня з 11 до 22 години. На фестивалі ми вирішили, щоб у нас була об'єднуюча така одна нитка, це буде автентична кухня. Що це значить? Що кожен заклад готує як мінімум одну страву з переліку тих страв, які ми обрали. Це рецепти, які притаманні саме нашому регіону, вони класичні для нашого регіону, можливо, деякі рецепти були там втрачені. Футбольний майданчик оновили у Кропивницькій спортивній школі номер 2. На реконструкцію з міського бюджету виділили 800 тисяч гривень. На полі не лише тренуються вихованці спортивної школи, а й проводять місцеві футбольні чемпіонати. Заміни потребувало покриття, попереднє зносилося. Відтак, тут встановили нове, воно високої якості і повинно прослугувати понад 5 років, каже директор спортивної школи В'ячеслав Гурський. Відкриття оновленого майданчику відвідав міський голова Андрій Райкович та вручив вихованцям новий спортивний інвентар. Майданчику 6 років. 6 років відпрацював він на повну. З утра до вечора діти, чемпіонат міста серед дорослих. Ну, відпрацював. Прийшов уже негодність. Замінили покриття повністю. Ми реконструюємо спортивні майданчики, ми реконструюємо спортивні зали, як в середніх школах, так і в спортивних школах. І все це є складовими великої програми, яка розрахована на те, щоб наші молоді і юні спортсмени мали базу виховання, мали тренувальну базу і щоб шліфували свої спортивні досягнення і досягали спортивних вершин. Такими були новини на сьогодні. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди. Я з вами прощаюся. До завтра. Бережіть себе і своїх близьких. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Тепла погода продовжує панувати. А от чого чекати далі, зараз розкажу. 16 вересня переважатиме сонячна та тепла погода без опадів. Вітер північно-східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду.
По області температура повітря вдень коливатиметься від 25 до 30 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 12-17 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо вдень від 27 до 29 градусів вище нуля, вночі 14-16 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Четвер буде спекотним, температура підскочить до плюс 30, але у другій половині дня пройде дощовий фронт і вже у п'ятницю суттєво похолодає. Так що поки літо, а з п'ятниці осінь. Але це не точно. До нової зустрічі, залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».